Привіт! Консервую сьогодні ягоди черешні. Якщо у вас врожай своїх ягід, тоді рекомендую обов'язково законсервувати. Взимку, як знайдете, зайвою така консервація не буде, я впевнена. Консервую кожного року, обов'язково, тому рецепт перевірений, отже надійний. Ягоди помила, можна консервувати їх у 3-літрових банках. Нам подобається у літрових або 1,5-літрових, так, щоб відкрити і одразу з'їсти. Банки помиті, стерилізувати їх не потрібно. Заповнюю максимально доверху. На 1,5-літрову банку додаю 3 столових ложки цукру. Цього достатньо повністю, ідеально не нудке і не кисле буде. Адже ягоди черешні самі по собі мають великий вміст цукру, а зайвий цукор – це не корисно. Лимонну кислоту не додаю. Перевірено, роками обходжусь без неї, вона тут теж зайва. Усе настільки елементарно та просто. Залишилось залити одразу окропом і простерилізувати. Але так як в банках окріп, тому в кастрюлі підігріваю воду. Попередньо застелила рушник на дно кастрюлі. Опускаю банки, вже потім доливаю ще окроп по плечики банки. І з моменту закипання води в каструлі стерилізую 1,5-літрові банки 15 хвилин, 1-літрові 10 хвилин, 2- та 3-літрові банки 20 хвилин. Кришки закручую і уже в самому кінці обов'язково перевертаю та струшую цукор, який осідає на дні банки. Залишаю банки перевернутими і для надійності накриваю ковдрою до повного остигання. Ось і все. Смакує взимку усім, повірте. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!